Горить найбільше у Росії хімзавод у Чувашії. Він дотично пов'язаний із путінськими окупантами. Палає одночасно з цим Новосибірськ та Ставрополь. До вашої уваги хіт-парад пожеж у Російській Федерації. Одразу підписуйтесь і рушаємо. Вівторок почався у Росії полум'яно і день не підкачав. З різних точок сусідньої федерації димиться. Про це гудять соцмережі та пишуть місцеві ЗМІ. Так, в день 14 травня ворожі медіаресурси повідомляють про пожежу на заводі «Хімпром» у місті Новочебоксарськ у Чувашії. «Хімпром горит». Прикинь, давит газ. Это хана, смотри, вообще. А так свежо, да, свежий воздух здесь, Алтай. Підприємство є одним із найбільших у галузі хімічної промисловості у державі. Ще за радянських часів підприємство було одним із головних виробників хімічної зброї і зараз залишається в топах України. Зараз він продовжує створення низки хімічних компонентів, необхідних для Збройних сил Російської Федерації, зокрема матеріалу для бронежилетів та касок. Випускає понад 200 найменувань продукції. Зважаючи на кадри, які публікують очевидці, вогонь уже охопив значні території заводу. Над містом піднімаються клуби чорного диму. За даними прес-служби «Хімпрому», пожежа сталася під час вогневих робіт із ремонту кабельної естакади. Загорання загасили, постраждалих немає, загрози викиду шкідливих речовин нібито також немає. На території промислового майданчика та санітарно-захисної зони підприємства відібрано проби повітря. Перевищень гранично допустимої концентрації оксиду вуглецю, оксиду та діоксиду азоту не зафіксовано. Відбір та аналіз проб триватимуть, стверджують там. Влада Російської Федерації поки що зберігає мовчання і жодним чином цю подію не коментує. Паралельно з цим під Новосибірськом яскраво горить сміттєвий полігон, розташований між містом та селищем Верхтула. Ватра розтягнулася аж на 6 тисяч квадратних метрів. Такою є площа займання, згідно з даними місцевого управління МНС. На місто насувається хмара смердючого диму. Якщо вірити очевидцям, вогнеборці прибули не одразу. Папа, звай пожарників, треба тушити. Пожарники, так, приїду потушу. А? Правда, там, наверное, 1003 квадрата горит. Там лайки, а так ничего. Згодом, нарешті, до місця пожежі відправили 20 співробітників МНС та ще 5 одиниць техніки. Про це звітують у відомстві. Тим часом у Ставрополі вогнеборці МНС Росії ліквідують пожежі в адміністративній будівлі. Палає об'єкт культурної спадщини на 100 квадратних метрах. Там частково обвалилася покрівля на 30 квадратах, евакуйовано 10 людей, ніхто при цьому не постраждав. На місці працюють 39 спеціалістів та 9 одиниць техніки. Як сповіщають надзвичайники, стихію вже вдалося вгамувати. І навіть на цьому не все. У Волгограді у військовій частині сталася велика пожежа. Влада області підтвердила факт займання, проте заперечує його зв'язок з атакою безпілотників. До слова, цей же регіон вже фігурував сьогодні у зведеннях новин. І саме там йшлося про наліт невідомих літальних апаратів. Як це було та до чого призвело, дивіться вже за мить. Дочекайтеся і не перемикайтеся. Буду вдячна вашим коментарям, вподобайкам, підпискам на канал «Сейчас». Ще побачимось. Гаряча нічка видалась у сусідній федерації. В Архангельську спалахнула масштабна пожежа на судні «Ломоносов», який росіяни називають зірковим лайнером. А у Волгоградській області зійшов з рейок та запалав вантажний потяг. Тим часом Бєлгород і затемна, і вже зранку приймає чергові прильоти. Усіма подробицями готова поділитися тут і зараз на каналі «Сейчас», тому підпишіться і не будемо довго тягнути. Ще з вечора 13 травня у російському Архангельську спалахнула серйозна пожежа на теплоході «Ломоносов». Про горіння сповістило МНС Російської Федерації близько 22:20. Зазначається, що судно перебувало у порту на ремонті. Палах стався на верхній палубі, після чого виникло займання, яке стрімко поширилося по всьому периметру ділянки і в результаті охопило обидві палуби. Загальна площа горіння сягнула 936 квадратних метрів. Дим від пожежі було видно за кілька кілометрів.
За даними місцевої адміністрації, людей всередині плавзасобу на момент інциденту не було. Відповідно, інформації щодо постраждалих немає. Однак існував ризик, що вогонь перекинеться на сусідній корабель, тому рятувальники намагалися втихомирити стихію. Всього на місці працювало 37 фахівців і 10 одиниць техніки. Повністю ліквідувати пожежу вдалося лише вранці. О 8:50 про перемогу над природною силою відзвітували вогнеборці. За даними управління МНС області, при гасінні судно почало кренитися на правий борт, виник ризик перекидання, виникла загроза для особового складу. Пожежники евакуювалися на причал і продовжили гасіння суші та води, уточнює прес-служба. У Північно-Західній транспортній прокуратурі вже заявили, що було організовано перевірку через займання теплохода. Відмічую, що це вже другий такий інцидент з різницею в рік. Відомо, що у травні 2023-го на борту теплохода під час ремонту вже відбувалася пожежа. Горів трюм, а вогонь тоді пошкодив стіни машинного відділення. Ну і трохи подробиць про саме судно. Двопалубний теплохід МВ «Ломоносов», побудований у 1962 році та пережив повну реконструкцію у 2005-му. Довжина його становить 78 метрів та ширина 14,5 і висота 12,5 метрів. Після 4 років простою із нього хотіли знову зробити круїзний лайнер, в Архангельськ теплохід прийшов на початку зими і став на ремонт. Під заміну підпали 90% металу корпусу, було проведено капітальний ремонт вінтурульового комплексу та всієї начинки машинного відділення. Ну і, звісно ж, велику увагу приділили оновленню внутрішнього оздоблення. Тепер вся ця краса та багатство перетворилися на попелище. Але не тільки плавзасіб сьогодні будуть оплакувати росіяни. У Волгоградській області зійшов з рейок та загорівся вантажний потяг. З колії зійшли 9 вагонів. Як повідомляють в МНС Російської Федерації, близько 1:15 за московським часом у складі вибухнула цистерна з дизельним паливом і спалахнув вагон з пиломатеріалами. Горюче розлилося, тому запалала ще й трава навколо. Вон! Где? Где? Офігеть! Не страшно. Мама! Он сломом упав. Это хорошо, что он по другому пути вообще поехал? Там людей нету. Да. Ну, це-то є. За 2 години вогонь загасили, обійшлося без постраждалих, йдеться в російських пабліках. Однак поки рух цією гілкою зупинено. Російські джерела повідомляють, що причиною події став дрон «Камікадзе», який врізався у поїзд, і внаслідок чого стався вибух, і, відповідно, почалася пожежа. Білгород також не сумував. Зранку вівторка там гудить сирена ракетної небезпеки. Місцеві пабліки пишуть, що у регіоні дуже гучно, а очевидці публікують в соцмережах інверсійні сліди у небі. Разом з тим, телеграм-канали показують фото пошкодженого даху будівлі фітнес-клубу «Санта-Моніка», а ще викладають знімки прильоту у дорогу на вулиці Губкіна. Губернатор цього регіону В'ячеслав Гладков відрапортував. Збито кілька повітряних цілей системою ППО на підльоті до міста. За попередньою інформацією, є одна постраждала у жінки осколкове поранення хребта із пошкодженням спинного мозку. Далі цитую. У Білгороді після відбиття засобами ППО повітряної атаки з боку ЗСУ пошкоджено скління у 21 квартирі, 9 багатоквартирних будинках. Посічені покрівлі у 3 приватних житлових домоволодіннях, вибиті вікна та посічені фасади загальноосвітньої школи номер 15 та одного комерційного об'єкту. Крім того, пошкоджено 6 автомобілів. Також є пошкодження на лінії електропередачі, зазначає Гладков у своєму телеграм-каналі. За ніч засобами ППО знищено 25 вампірів над Білгородською областю. Про таке повідомило Міноборони Росії у своєму ранковому звіті. Я ж пропоную вам написати свої враження від цих нещасних випадків на Росії у коментарях. Будь ласка, спускайтеся під цим випуском і залишайте всі свої емоції. Вподобайка, підписка, дзвіночок – ці 3 прості дії також вітаються. Ну і далі ще більше цікавого, тому залишайтеся з нами.